Станом на 9 серпня комунальне підприємство «Миколаївоблтеплоенерго», що обслуговує близько 2/3 абонентів Миколаєва, 1245 житлових будинків, готове до опалювального сезону на 60%. Про це кореспондентам Суспільного розповів керівник підприємства Микола Логвінов. Тривають роботи, зокрема, із заміни пошкоджених та зношених труб тепломереж. Це вулиця Космонавтів, це вулиця Артилерійська, це вулиця Остапа Вишні в Корабельному районі. Це буде зараз об'явлений тендер на вулицю Озерну. Тобто роботи проводиться багато, тому що зима може бути тяжче, ніж була попередня, і ми максимально готуємося, щоб не було у нас аварійних ситуацій. Вартість робіт залежить від ландшафту і специфіки мережі. Наприклад, на вулиці Артилерійській мають замінити 800 метрів труб 325 мм завтовшки. Микола Логвінов говорить, що загальна вартість матеріалів і робіт на цьому об'єкті – близько 10 мільйонів гривень. Виконуємо зварювальні роботи теплотраси від Шевченка до Спаська і ведемо заміну повністю тепломережі. Юрій Ручковський каже, що на об'єкті щодня працюють 10-12 людей. Через те, що над тепломережею прокладені інші комунікації – газ, вода, каналізація – доводиться робити протяжки. Нову трубу зварюють зі старою і проштовхують по коробу. З іншого боку, стару трубу ріжуть на шматки і витягають наверх. Головний інженер підприємства Кирило Купрій каже, що по вулиці Артилерійській вже замінили 600 метрів із запланованих 800. Взагалі по місту, говорить, близько 50% мереж зношені. Якщо термін експлуатації був 25 років, труби відпрацювали і по 40, і по 50 років. Ми знаходимо дефектний участок цього трубопроводу, міняємо його на новий, в такій же прокладці, виконуємо, от як ми знаходимося на цьому участку, демонтаж старих трубопроводів, прокладуємо нові трубопроводи, фарбуємо їх, ізолюємо, закриваємо назад латками і сподіваємося, що ці трубопроводи як менше 20 років ще виконують свої обов'язки. Головний інженер Миколаївоблтеплоенерго говорить, що у середньому щороку замінюють близько 10 кілометрів труб тепломереж. Цього року завдяки допомозі від міжнародних спонсорів та інших країн, USAID, уряду Данії, планують замінити 20 кілометрів. Станом на 9 серпня, каже Кирило Купрій, виконалися роботи на 8 кілометрах тепломереж. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв.